Зірка радянського футболу Вадим Євтушенко виступав за «Динамо Київ» з 80-го по 89-й рік. Сьогодні ж колишній гравець, а нині тренер другої команди «Динамо Київ» завітав до Рівного на запрошення організаторів міського турніру з футболу серед молодших школярів «Кубок майбутніх чемпіонів». Це щастя і свято в місті, коли приїжджають такі відомі люди, тому що це легенди і українського, і радянського футболу. Вони захоплювали нас. Вони сповнювали наше серця гордістю за нашу країну. І підростаюче покоління, як формується патріотизм? Не загальними словами, а саме відчуттям гордості за те, що у нас є такі люди, такі футболісти, що у нас був такий футбол. І сподіваюся, що наш футбол теперішній буде наповнюватися цими молодими людьми, які сьогодні були молодими футболістами. Ми будемо горді за них і таким чином представлятимемо нашу державу. Вадим Євтушенко як футболіст мав довгу та блискучу кар'єру, за час якої грав не лише за «Динамо», але й за ряд закордонних футбольних клубів. Нині чоловік повернувся в Україну і став тренувати футболістів. На його переконання, аби відродити футбол у Рівному, потрібно в першу чергу робити ставку на підростаюче покоління. Я вважаю, що потрібно робити всі умови для діток, щоб вони тренувалися, щоб вони росли. Краще мати хороші умови для для детских команд, и чтобы вот они становились достойной такой опорой, и потом уже можно делать команду, и чтобы были свои воспитанники. Я думаю, что это больше, более перспективно. Малечі, що засипала Вадима Євтушенка питаннями і про першого тренера, і про перший гол, і про те, з ким він грав в «Динамо», чоловік дав декілька професійних порад. В першу чергу, любити потрібно футбол, проте не обмежуватись лише цим видом спорту. Можна займатися и не только футболом, а по возможности, может быть, и параллельно и другими видами спорта, потому что я считаю, что в нынешнее время, когда узкая специализация, она в какой-то мере выхолащивает вот этот индивидуализм. Все-таки в свое время мы, конечно, не 6 раз в неделю футболом занимались, а только 3 раза, потому что мы хотели спортом заниматься, мы ходили и на другие секции, и на баскетбол, там, и на гандбол. Я считаю, что параллельная тренировка других видов спорта, она развивает тактически, где-то хитрости больше. На завершення зустрічі представники міської влади подарували футболісту вже традиційне керамічне яйце з орнаментами. Далі ж Вадим Євтушенко провів з дітлахами фото та автограф-сесію. Владислав Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.